Вітаю вас, шановні друзі, у прямому ефірі на телеканалі «Київ». Тижневий спорт сьогодні у випуску. Дивіться. Українські футбольні клуби провели чергові матчі у Єврокубках. Зокрема, київське «Динамо» після програшу у Лондоні «Челсі» ускладнило завдання виходу з групи Ліги чемпіонів. У Києві відбувся командний чемпіонат міста з художньої гімнастики. Усі провідні столичні школи виставили своїх представниць в особистому заліку і групових вправах. Хто з них вразив найбільше? 100 днів залишилося до старту юнацьких олімпійських ігор у Ліллехаммері. Як ювілейну дату до початку змагань відзначили у столиці? Розпочнемо з футболу. Київські динамівці у Лондоні поступилися у матчі Ліги чемпіонів в тамтешньому Челсі. Підопічні Сергія Риброва були цілком боєздатним колективом, але брак досвіду і кваліфікації більшості гравців завадив досягти успіху. Аристократи відкрили рахунок зусиллями динамівця Драговича, який, перериваючи передачу Вільяна, зрізав м'яч у власні ворота. Долі було завгодно, аби винуватись автоголу, виправився по перерві. Але переможну крапку все одно поставив Вільян. Переможний результат 2-1 став ковтком повітря для наставника Челсі Моуріньо, якого нещадно пресували ЗМІ за серію поразок. Звичайно, ця перемога дуже важлива для подолання негативних моментів. Але ми не засмутилися б, якби зіграли в нічию. Ми знаємо, що виграємо решту матчів. Ми побачили дуже сильного суперника і сьогодні, і у Києві. Ми ризикували, щоб перемогти, адже я знаю, що «Динамо» є дуже сильним на контратаках. Я сподіваюся, що кияни кваліфікуються до Ліги Європи, оскільки там у них є шанси на перемогу у турнірі. У плей-офф Ліги чемпіонів кияни швидше за все вилетять в 1/8. Я считаю, что мы участвуем в самом престижном турнире в Европе. Здесь каждое очко, каждая игра на вес золота. На вес золота для тех ребят, которые сегодня вышли на поле. Сегодня вышло на поле 7 украинцев, так же, как и в первой игре с Челси. Я думаю, это большой опыт для них. И то, что мы будем биться, то, что будем за каждое очко биться и спорта, и с Макаби, в этом нет сомнений. Но я думаю, что это турнир высочайшего уровня. И здесь действительно мы проверяем себя как команда. Я думаю, что і сьогодні в Києві ми виглядали достойно і будемо готуватися к следующим іграм. А в іншому матчі групи G Порту у гостях обіграв з рахунком 3-1 Маккабі з Тель-Авіва. Португальці зміцнили лідерство і збільшили шанси на вихід у плей-офф. На другому прохідному місці після перемоги над динамівцями тепер опинився Челсі. Аби продовжувати боротьбу за вихід з групи, динамівцям потрібно обігрувати у гостях 24 листопада Порту. Ну і донецький «Шахтар» впевнено розібрався зі шведським «Мальме» на арені «Львів» 4-0. Перша перемога на груповому етапі Ліги чемпіонів одразу ж виявилася переконливою. У першому таймі рахунок відкрив гладкий, а одразу ж по перерві господарі забили ще двічі. Відзначилися Сарна і Едуардо. Фінальну крапку у матчі поставив Тейшейра. На 4 голах «Шахтар» не планував зупинятися, але більше не забив. Гірники збільшили шанси на вихід до Ліги Європи. При цьому показали себе краще за суперника в усіх ігрових компонентах. Єдиний мінус – суперечки з арбітром. Сарна і Кучер через це матч з Реалом пропускають. «Мальме» має бути задоволений, що матч завершився з рахунком 0-4. У футбол грають не тільки довгими передачами, як це робить суперник. І знову доводиться говорити про суддівство. «Реал Мадрид» так би не судили. В іншому матчі групи «А» «Реал» вдома мінімально переміг «ПСЖ» і вийшов в одноосібні лідери квартету. У наступному турі 25 листопада мадридці зіграють у Львові, а «Мальме» прийме «ПСЖ». Насправді, вихід гірників до Ліги Європи ще не остаточний, далеко не остаточний. Варто шведам зачепитися вдома з французами. Ну і до подій у Лізі Європи. Після нищівної поразки від Сент-Етьєна 0-3 Дніпро ризикує не подолати бар'єр групового турніру Ліги Європи. У надважливому з турнірної точки зору виїзному матчі з Сент-Етьєном підопічні Маркевича не були схожими самі на себе, припустилися грубих помилок у захисті, а в атаці проявили безпорадність. Ну і у паралельному матчі цієї групи Лаціо здолав Росенборг. Тепер вихід Дніпра з групи залежить не лише від нього, навіть якщо підопічні Маркевича виграють обидва поєдинки, що залишилися. Ну і до подій на внутрішній футбольній арені. У чемпіонаті України зіграно матчі 14-го туру. Найпринциповішим сьогодні виявився поєдинок у Луцьку між учителем і його учнем. Волинь Кварцянова таки здолала Ворсклу Сачка і помінялася з нею місцями у турнірній таблиці. «Динамо» і «Дніпро» своїх опонентів здолали без проблем. Після цього туру на горі турнірної таблиці триває двовладдя «Динамо» і «Шахтаря».
Команди пройшли рівно половину дистанції у чемпіонаті, адже зіграли по 13 матчів. 12-й тур, який перенесли через вибори, відбудеться 5 грудня. А на найближчі майже два тижні чемпіонат бере паузу у зв'язку з матчами збірної у плей-офф Євро-2016. Стадіон чи полігон? На це запитання напередодні намагалася знайти відповідь у будинку футболу. ФФУ стала ініціатором зустрічі між засобами масової інформації і футбольними чиновниками, на якій було обговорено найактуальніші проблеми стосовно вболівальників на спортивних аренах. Серед питань, що піднімалися на заході, стали недоліки і переваги повернення правоохоронців на стадіони. Чимало уваги приділили обговоренню способів уникнення расизму під час матчів, а також питанню, як запобігти провокаціям під час проведення внутрішніх і міжнародних змагань. Якщо ви вспомните ту фотографію, яка обійшла весь інтернет, коли темнокожому парню підняли руку вверх, ребята, у которых висят шарфики «Динамо», это о чем говорит? Что они солидарны, они победили, они отбили этих ребят от этих подонков. Я не сомневаюсь, что они будут наказаны, и есть положительные моменты вследствие в этом направлении. Тот негатив, который приходит на трибуну, он часто сеется извне. Зараз мы хотим запустить работу спотерів. В першому ряду сидять офіцери по роботі з болівальниками сектора «Ультрас», а ззаді сидять спотери в маніжках, без маніжок, вони знають, хто вони такі. В кінці листопада приїде кращі фахівці з цього, нам порадять, подискутуємо, що відповідно треба робити. І ми трошки в цьому питанні, мабуть, теж зрушимо з місця нашу роботу. Скажи расизму «ні» під таким гаслом на заміській навчально-тренувальній базі футбольного клубу «Динамо Київ» у Конча-Заспі пройшов товариський матч між фан-клубом київського «Динамо» і збірною студентів столичних вишів з африканських країн. Наразі в Україні навчається близько 60 тисяч іноземців. Про проблеми расизму громадськість особливо активно заговорила після подій, що сталися під час матчу між «Динамо» і «Челсі». Проте самі іноземці запевняють, що ця проблема надумана, і вони почувають себе комфортно в Україні. За перебігом поєдинку спостерігали і підопічні Сергія Реброва, Олексій Рибка і Віталій Буяльський. Сам же ж матч закінчився дружбою. Нічия 2-2. На самом деле, це не актуальність. Гра була запланована давно. Просто команда, соперник никак не могла собраться. На самом деле мы эту игру хотели еще... То есть у нас уже такие игры проходили, и мы, у нас эти игры плановые. Да? И, в принципе, работа с болельщиками, вообще, в принципе, программа «Нет расизму», она в клубе ведется. И фан-клуб ее тоже в своем числе тоже ведет. И вот сегодня просто, ну, не скажу, что так совпало, но, в принципе, сегодня мы решили более активно настояли на проведении этой игры. И спасибо команде сопернику, ребята сегодня приехали, собрались. Змінимо тему. У Києві відбувся командний чемпіонат міста з художньої гімнастики. Усі провідні столичні школи виставили своїх представниць і в особистому заліку, і у групових вправах. Про масштабність змагань свідчить хоча б той факт, що церемонія нагородження тривала 40 хвилин. На килимі 318-ї гімназії змагалося 240 гімнасток. Звичайно, такий масовий турнір, тим більше значарійнішого виду спорту, заслуговує на більш простору залу зі зручними трибунами. І в майбутньому столичній владі можна знайти можливість надати гімнасткам виступати, а глядачам спостерігати на більш придатних для цього аренах. Турнір провели серед гімнасток, починаючи з найменшої вікової групи 2005 року народження і завершуючи 17-річними майстринями спорту. Посмотрите, сколько детей сидят с родителями, которые младше, которые завтра придут. Я считаю, что чем больше детей художественной гимнастикой будут привлечены, не обязательно, чтобы они достигали каких-то высот. Этот вид спорта, если даже девочка 5 лет позанимается художественной гимнастикой, если правильно тренер поставит осанку, это ребенку на всю жизнь. Ірина Дерюгіна, яка уважно спостерігала за виступами найменших учасниць змагань, зізналася, що краще б на чемпіонатах міста починати виступати у більш дорослому віці. Але для батьків, для тренерів та для самих гімнасток є потреба виявляти найкращих якнайраніше. Де, як не на чемпіонаті міста, реалізовувати свої плани? Эти дети уже показывают хороший результат, уже работают с предметами. То есть это уже хорошие, можно сказать, ну, не состоявшиеся, но начинающие гимнастки, да, хорошие дети.
Хоча художні гімнастику і вважають суб'єктивним видом спорту, судді на чемпіонаті Києва прагнули бути об'єктивними. На високих аренах це завжди проблематично. Це такий у нас вид спорту спорний по суддейству. По-разному і у нас буває. По-разному, чесно скажу. Ну, более-менее стараемся подзывать, убирать какие-то расхождения, если они большие, если минимальные, оставляем, потому что, понятно, тренера у нас те же судьи, каждый болеет за свою команду. Поэтому для этого есть главный судья, который смотрит расхождения, если есть какие-то небольшие, подзываются, исправляем, чтобы никого не обидеть и всех хороших детей отметить. Якщо дівчата виступають без наявних помилок, з натхненням і складними елементами у програмі, і прискіпливі судді не скупитимуться на оцінки. Так, у перший день змагань напрочуд ефектним виконанням запам'яталася перша команда школи Дерюгіни, складена з дівчат 2004 року народження. З ними працює Ганна Бессонова. Її групу посилили також дівчата Еліни Хозлу та Марини Кардаш. Дворазова олімпійська призерка зізнається, що отримує насолоду, працюючи з дітьми. Они учатся, им еще очень трудно совмещать со школой, у них очень много уроков, а им нужно вместо уроков, они еще тренируются, но это работа тренера их увлечь, чтобы им было интересно, чтобы им это хотелось сделать. Ну, после таких соревнований обычно эта работа отпадает, потому что они сами получают удовольствие, они сами видят, что то, что они трудятся, то, что они выкладываются на тренировках, это дает свои труды, свои плоды, вернее, на соревнованиях. И родители это видят, и мы это видим. Поэтому дети работают, я ничего не могу сказать. Я огромное удовольствие получаю от работы с детьми, потому что это, ну, такой потенциал, когда есть, и на них можно все пробовать, все новое. Что-то получается, что-то не получается. Это очень здорово. И вот когда вот такое выступление, когда у них все получается, и они радуются, естественно, я радуюсь вдвойне за них и за себя, за то, что мы смогли выполнить какую-то работу и помочь детям достичь какого-то успеха. Найменшими, хто виступав в особистому заліку на чемпіонаті Києва, були Грації 2003 року народження. Киянка Віта Рокоман у складі команди стала чемпіонкою, а особисто посіла 5-те місце. Гімнастикою вона займається вже 10 років. Інколи хвилювання давалося в знаки, але гімнастична постава свідчить про її потенціал. Коли я прийшла в 2 годика, я це завжди любила щось робити з булавами, але я ще не вміла. Я просто їй гралась. Я навіть коли приходила додому, я з ними спала. Они у меня как были вместо куколки. Мне нравится художественная гимнастика, потому что это моя вся жизнь. Я еще не собираюсь ее бросать. Я нашла на художественной гимнастике хороших подружек. Я научилась на художественной гимнастике разговаривать, считать. И это моя... и я провожу весь день в зале, а не дома. И моя как вторая мама – это мой тренер. Я ее берегла, лелеяла, не напрягала первое время, пока она не доросла до того возраста, когда уже можно было, как мы говорим, тренеры давить и добиваться из нее успеха. Я понимаю, что если я ее буду передавать, то я ее буду передавать в надежные руки Дерюгиных. Я знаю, что Дерюгин, естественно, однозначно намного голов выше тренеры, чем я, и они дадут ребенку дальнейший результат, поэтому, конечно, не обидно. Тренеры по художественной гимнастике – это удивительные люди, которые мечтают, чтобы их дети достигли, ну, самых высших высот. И просто, если тренер не может сам, то они передают в этом плане. И мы не всех берем, потому что всех взять тоже невозможно. Мы даем возможность тренерам работать самостоятельно. Вот. Ну, просто таких, которые очень-очень-очень, только таких мы берем в том плане, что этих детей нельзя, чтобы они пропали. У другий день змагань своєрідним іспитом для Ольги Кондратюк став дебют на чемпіонаті Києва першої команди школи Дерюгіних 2005 року народження. Вийти на подіум вперше на змаганнях такого рівня, усвідомлюючи відповідальність за результат, непросто. Але батьки і навіть тренери часом хвилювалися більше за своїх дітей, які з посмішками і натхненням демонстрували своє вміння створювати образ. Безцінний досвід виступів на чемпіонаті Києва, який став рекордним за кількістю учасниць, дав мотивацію тренуватися далі і підкорювати нові вершини.
каждому ребенку очень тяжело. И именно тот, кто может преодолеть эту физическую нагрузку, именно тот и проходит дальше. Я даю возможность заниматься всем детям. У меня в отделении занимаются детки, как те, которые имеют хорошие физические данные, так же и те, у которых не совсем расположены к художественной гимнастике. Но я считаю, что нужно поддерживать всех, потому что никто не знает, кто выдержит и кто дальше прорвется вперед. На чемпіонаті Києва вперед прорвалися найсильніші. Призерами у командному заліку стали перша і друга команди школи Дерюгіних, а також спортклуб «Восход». Вони представлятимуть столицю на чемпіонаті України, який стартує у Сумах 11 листопада і обіцяє стати наймасовішим в історії, оскільки у ньому змагатимуться 700 учасниць. Не всі дівчата підкорюватимуть світові і європейські вершини, але художня гімнастика неодмінно додасть їм позитиву у житті. В модельном бизнесе уже половина, да. Но я считаю, что да, гимнастика – это красивый вид спорта, как и для спорта, так и для жизни. У нас все девочки очень красивые и вырастают, еще ни одна девочка нигде не потерялась, каждая девочка с личность. Руслан Свірін, Денис Овсянников, телеканал «Київ». Продовжуємо випуск. В Ужгороді відбувся перший етап гран-при Ліги дитячого плавання України. На блакитних доріжках найсильніших виявляли 120 дітей з 7 міст. Окрім господарів, це кияни, львів'яни, херсонці, плавці і плавчині з Рівного, Чернігова, Вишгорода. Усі вони змагалися у трьох лігах – найсильніший, сильний і менш сильний. Власне, за гран-при боролися у золотій лізі. Таких етапів буде 4, а вже за підсумком останнього переможців нагородять преміями і призами. В інших лігах учасників преміюють нагородними стрічками. Діти від 5 до 13 років змагалися у 5 вікових категоріях. Наймолодша долала найкоротшу дистанцію – 25 метрів усіма стилями, а найстарша – 100 метрівку. Крім того, в усіх групах учасники мали подолати 100 метрівку комплексом. Ну і вони усі отримали задоволення від запливів. Доволі легко було плисти старт. Здається, не фрістарт. Сподіваюся, що пропла, здається, друга. Було цікаво. Це навчання дітей до офіційних змагань. До нас приїхали наразі і суддівська колегія, яка високого міжнародного рівня. Вони провели семінар з нашими всіма тренерами і суддями, що теж є дуже важливим вкладом в розвиток плавання України. Тому що багато змін відбулося і в правилах змагань проведення, вимоги до техніки плавання і так далі. Тому подібне, це є новинки. Ми сьогодні прослухали годинний семінар. Це такий бонус був дуже хороший. До наступних зимових Олімпійських ігор дорослим спортсменам чекати ще 3 роки. А от молодь вже готується захищати прапор збірної України на змаганнях. 100 днів залишилося до старту юнацьких Олімпійських ігор у Ліллехаммері. Як ювілейну дату до початку змагань відзначили в Україні, бачила Євгенія Золотоверха. Ліллехаммер – знакове місто для українського фігурного катання, адже саме там виграла перше в історії незалежної України олімпійське золото Оксана Баюл. Тепер повторити її досягнення можуть молоді фігуристи на юнацькій олімпіаді. Вони готуються до першого в житті своєї олімпіади. Це ті ж самі олімпійські ігри, як і дорослі, але тільки для спортсменів, ну, з обмеженням віком. Діти, вони радіють від того, що вони роблять. Тобто на юнацьких іграх більш така, ну, скажімо, весела або така, ну, сприятлива ситуація. На минулих юнацьких Олімпійських іграх в Інсбруку саме представники фігурного катання завоювали 2 з 3 нагород. Тоді Ярослав Паніот та пара Олександра Назарова, Максим Нікітін виграли срібло. Хто з фігуристів спробує повторити їхнє досягнення, ще достеменно невідомо. Остаточний склад визначиться вже після юніорського чемпіонату України. Для мене була б велика честь поїхати на ці Олімпійські ігри, представити країну, показати там хороший результат. 100 днів до старту ігор. Цю дату у столиці відзначили показовими виступами Івана Шмурадко та танцювальної пари Марія Голубцова-Кирило Білобров, а також майстер-класом з фігурного катання для столичних школярів. Євгенія Золотоверха, Євген Тур, телеканал «Київ».
17 клубів кікбоксингу змагалося на чемпіонаті Києва та області, який відбувся у столиці. Він мав статус відкритого, оскільки найкращих виявляли не лише столичні майстри цього мужнього виду єдиноборств, а й кікбоксери з Житомира і Чернігова. Серед 260 учасників обрали чемпіонів, які представлятимуть свої клуби на всеукраїнському турнірі у Броварах. Попри тривожну ситуацію в Україні, організаторам вдалося створити комфортні умови для спортсменів, і вони змогли проявити свої найкращі якості. Уходячи туди, отримуєш цей внутрішню самоповагу, впевненість у своїх силах. Це все допомагає в житті потім. Дмитро свій фінальний бій завершив достроково. Проте він запевняє, що кожен боєць ставиться до свого суперника з повагою. З повагою. Він теж суперник, в нього є, він теж людина, в нього є теж також мама, яка може дивитися та якось хвилюватися за нього. Проте, коли він виходить туди, він має розуміти, на що він туди виходить. У кожній ваговій категорії точилася жорстка боротьба за перемогу. Якщо юні учасники боксували за полегшеним регламентом, то дорослі атлети не шкодували одне одного, змагаючись у фул-контакті. Та чи є тут підвищена небезпека отримати травму? Для кожного спортсмена важливо не отримати травму, навіть саме там такий орган, і ті там умудряються себе щось потягнути, все таке. Тут це все непосередньо рядом, близько. Треба вміти держатися до кінця, якщо вибив руку, не можеш бити ногою, і продовжуєш все одно працювати. У тебе ще є в запасі хоча б три органи, так сказати. Покорив, от недавно був бой Ломаченко Васі, який з одною лівою рукою справився. Навіть стоп, з правою, з одною правою рукою справився. Вибив. Тому є на кого рівнятися, є к чому стремитися. Руслан Свірін, Артур Коноваленко, телеканал «Київ». Вперше за останні 32 роки дитячий хокей повертається на головну спортивну арену країни. У столичному палаці спорту стартував відкритий чемпіонат Києва з хокею з шайбою. Змагання такого рівня проводитимуться вперше за роки незалежності України. Ігри чемпіонату відбуватимуться щосуботи і щонеділі до кінця квітня наступного року. Упродовж 6 місяців вболівальники зможуть спостерігати за грою юних хокеїстів. У турнірі візьмуть участь близько 180 юнаків з Києва, Броварів, Вінниці, Білої Церкви і Донецька. Діти з Донбасу, і не тільки з Донбасу, всі діти знають гімн України, поють гімн України. І, знаєте, на сьогодні це дуже важливо для патріотичного розвитку країни. Ми об цьому дуже багато говоримо. І ось такими турнірами ми вже робимо конкретні шаги для патріотичного розвитку країни. Ми сьогодні показуємо і дітям, і підростаючому поколінню, і їх батькам, що страна наша розвивається, що проводять такі соревновання. Нам предстоїть дуже упорних 6 місяців, і нам треба взяти кубок. Це буде наша перша серйозна перемога, і нам треба старатися. Турнір з більярду став завершальним етапом спартакіади «Здоровий киянин», яка ось вже 4-й рік поспіль проводиться серед трудових колективів столиці. Не усім представникам підприємств по силах захищати честь своєї компанії у тих видах спорту, які потребують відмінної фізичної форми. Тож внесення до спартакіади таких пунктів програми, як шахи, спортивна риболовля і вище згаданий більярд, є хорошою нагодою для тих, хто відчуває себе частиною колективу і хоче приносити йому користь на аренах суперництва своїми заліковими балами. Більярд привабливий тим, що доступний для людей різного віку. Умова одна – вправно володіти києм і спрямовувати кульки до лузи. Перемогу гарантує влучність. 6 команд і 16 більярдистів визначали найкращих у командному і особистому заліку. Змагання провели за системою «Вільна піраміда» або «Американка». Перемогу вибороли Український державний центр радіочастот і Віталій Бирзул з НТКУ. Я Владимир Сираш, наша компания УДЦР победители в этом турнире. Вот вызова, бросаем вызов компании Киев Хлеб. Вот, ребята отлично играли, хотелось бы с ними еще раз встретиться на этом турнире. Вот, а также Святошинской администрации города Киева. И надеемся их также увидеть на нашем турнире. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу, хай щастить.